Сьогодні Борис Філатов, вітаю вас з цим майном веселим осінньо-весінньо. Уже кілька років поспіль у Дніпрі від імені міського голови жінок із святом 8 березня вітають букетами живих квітів, а ще захисними масками, адже пандемію ще ніхто не відміняв, кажуть координатори акції, і такі дуже важливі. Останнім роком, коли у всіх, мабуть, моральне стан немножко так ухудшилось, нужно завжди пам'ятати, що праздник є праздником, і ми желаємо всім, звісно, хорошого, замечательного дня, всім побільше здоров'я, всіх обнімаємо, любимо, цілуємо, всім тепла, добра, і я сподіваюся, ми поздравимо сьогодні як можна більше кількість дам, звісно ж. Загалом по Дніпру 10 подібних точок, більшість із них на правому березі. На подарунок містянкам заготували близько 8 тисяч букетів. Квіти обрали класичні – тюльпани. Нем! Ця акція дуже приємна, неожиданна. Їх дуже мало. Ну, якщо було б більше, було б, звісно, приємно. Тому що теж йдеш, як би, от, цвіточки, пускай ті ж там тюльпани, але приємно. Мої улюблені цвіти. Зараз жінки, скажімо так, обділені трохи. За цією життям, особливо в карантин, ну, мало. Люди в основному думають о хлібі насущному. А оце для душі. Дуже приємно. Такий сонячний день, такі цвіти. Гарного настрою всім. Любові, натхнення. Доброго здоров'я. І все, щоб ми були, як ці квіти. Їду посетити родственницю, яка не виходить з дому. І от ці цвіточки я відвезу. Про те, що на подарунки від мера витратили майже 1,5 мільйона гривень з бюджету, ніхто біля наметів не згадує. Не святкова інформація. Проте є й інша точка зору. Навмисно, неподалік від парку ракет, відбулася інша акція. Вже акція протесту. Її учасники хотіли нагадати, що насправді 8 березня – це день боротьби за права жінок. А маски та бюджетні тюльпани в якості подарунка від міського голови та ще й на які витратили кошти платників податків, м'яко кажучи, не те, що потрібно жінкам, кажуть організатори. Акції. У нас є сексизм, у нас є домашнє насильство, яке тільки вирісло під час пандемії. У нас багато чого можемо говорити. Сьогодні всі вийшли з плакатами, власне, вони хочуть сказати про це, а не про тюльпани, не про весну, не про жіночність. Квіти клумбам, жінка права! Квіти клумбам, жінка права! Моє тіло, моє тіло! Моє тіло, моє тіло! Однією із вимог є ратифікація Стамбульської конвенції – міжнародної угоди, яку Україна підписала ще 10 років тому. Цей документ має допомогти жінкам боротися із домашнім насильством, але його й досі не ратифікували. Вона предполагає створення всяких шелтерів, центрів допомоги жертвам домашнього насилля, щоб навіть у тих, у кого немає можливості самостійно збіжати від агресора, була можливість хоч куди-небудь піти. Акція протесту борщем зветься недаремно. Із цією сакральною для українців стравою пов'язана перформативна частина мітингу, як акту непокори. Традиційно вважається, що жіночі ролі – це готувати на кухні і готувати борщ. А ми вирішили сьогодні так символічно полити нашим борщем якісь листівки на 8 березня, які продаються в усіх супермаркетах. Просто щоб показати, що це не наша цінність. Ми за рівність, а борщ готувати можуть усі. Проте й на цю акцію протесту знайшлася інша. Проти фемінізму вийшли представники організації «Традиція і порядок». Бог батьківщина! Патріархат! Бог батьківщина! Патріархат! Опоненти кажуть, жінки всього досягли. Їхній рух є безпідставним і існує лише для приниження чоловіків. Чоловіки якби слабші. У нас після Радянського Союзу якби деформовані соціальні конструкти. Дуже велика статистика розлучень. У нас руйнується інститут сім'ї. Молодь обирає вільні стосунки різні. Поліомарія, немає народжуваності. Тобто з пропагандою цих оцінностей різних, типу ЛГБТ, фемінізм, це все тільки поглиблюється і поглиблюється.
Опоненти намагалися влаштувати провокацію серед мітингувальниць, але все пройшло спокійно. Підтримати жінок вирішила дніпровська мисткиня Альона Загребельна і влаштувала тематичний перформанс. Дівчина спробувала завдяки медитації відновити собі і учасницям цноту, як каже, без хірургічного втручання. Сестри, будьте в кругі, держитесь за руки, сконцентруйтесь і почувствуйте енергію природи, красоти і женственності. Возвращаємо дівственність. Повторяємо за мною. Возвращаємо дівственність. Дівственність, вернісь! Дівственність, вернісь! Звісно, таким чином цноту не відновиш, та цього й не треба, адже основний посил перформансу саме в намірі довести звичне нам усім формулювання 8 березня як свята ніжності і краси до абсурду. Це саркастичне висказування на тему того, що вот эти все поздравления, щоб завжди улыбайся, завжди будь красивой, женщины наша слабая половина. Я просто максимально это утрировала. И через юмор мы решили с девочками проработать эту тему, чтобы ее полностью как будто бы ну вот уничтожить. Станислав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.